У 43-річного загиблого захисника України Сергія Новікова залишилися вдова й донька. Вони, а також батьки дружини, єдині його родичі, каже товаришка Марічка. За її словами, Сергій не знав своїх батьків. Він товариш мого чоловіка. Вони разом в Раково на інтернаті, в інтернаті для сердечників вчилися, проживали. Він питався знайти своїх батьків, він дуже старався, але нічого. Він йому дуже хотілося знати, хоч бачити ту маму. Він нічого від неї не хотів, він хотів знати. Але, на жаль, це не здійснилась його мрія. Марічка каже, її свекруха на вихідні забирала додому свого сина і його товариша-сироту. Свекруха мені розказувала, каже, колись прийшов він, каже, гралися, а потім побачив на стінці фотографію, там, де я з чоловіком і з дітьми. Так розплакався, бідний, він так ходив у родини. Родина – це от донька його і дружина, мої дружинині батьки, а так своєї рідній, на жаль, крім товаришів, нього не було. Дорослим Сергій Новіков знайшов ще одну родину, хоч і не рідну за кров'ю, розповідають його товаришки Галина і Наталія, які, кажуть, сприймали Сергія як брата. Так приходить додому і каже мамі, що є хлопець, який один залишився в гуртожитку, що не може він з нами звідси святкувати Новий рік. Він привів його додому і після цього, як ми вже всі сім'єю дружили з ним, він приходив до нас, маму, нашу маму я називав. Ну, йому не було де притулитися. Як друга сприймали, як брата. Дуже жалко. За її словами, востаннє від Сергія отримали повідомлення 18 травня. Він сам вирішив і на це пішов і казав, що прийду в Хмельницький, прийду до вас, зустрінемося. Дуже жалко. Він взагалі був щирою людиною, завжди усміхненою, працьовитою. У 14-му році Сергій Новіков пішов на фронт добровольцем, розповідає його товариш Олександр. З початком агресії 14-го року його дуже такі емоції переповнювали, що він хотів просто миру і спокою. Для мене особисто це великий шок. Олександр каже, коли Сергій бував у відпустці в Хмельницькому, завжди зустрічався з товаришами і колегами, але про війну розповідати не хотів. Він не дуже любив про це говорити. Там чисто таке, він розказує якісь такі, що цікаві, там може якісь історії веселі, а про що йому на такі якісь події, там він зато не любив говорити. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.